Владислава Літяга, я другий секретар посольства України в Королівстві Бельгія. Влада, скажіть, будь ласка, є повідомлення бельгійських ЗМІ, що дуже багато бельгійців виявили бажання їхати в Україну для того, щоб підтримати її зброю в руках, в іноземний наш легіон. Чи це відповідає дійсності? Так, це правда. Станом на сьогодні 74 особи виявили бажання захищати Україну від російської агресії. А хто це люди? Хто вони є? Це з яких вони країн? Вони тільки бельгійці чи звідки ще приїхали? Це не лише бельгійці, це також італійці, французи, марокканець, людина з Латвії, з Грузії, з Бразилії, з Польщі. І також є з України, але українці переважно їдуть своїм ходом туди. Ми їх не відправляємо, але є одиниці, які звертаються до посольств і просять надати сприяння в переїзді до України. А скажіть, будь ласка, чи є якісь критерії відбору цих людей? Чи вони всі їдуть воювати до України? Ні, не всі. З цих 84 осіб ми вже провели 39 осіб пройшло співбесіди, тобто вони відповідають критеріям. Вони заповнили відповідні документи. Єдина проблема, яка переважно з якою ми зустрічаємося, це відсутність закордонного паспорту. Оскільки тут європейці звикли подорожувати по Європі лише з ID-картками, цього недостатньо для перетину кордону з Україною. Ну, напевно, просто людина з вулиці навряд чи може попасти в загон наших добровольців. Які вимоги до них пред'являються для того, щоб вони могли встати на захист України? Переважна більшість людей, які до нас звертаються і пропонують свою допомогу, це люди з військовим бекграундом. І ми їх приймаємо після співбесіди. Я знаю, що в Бельгії дуже широка підтримка на адресу України і дуже висока солідарність. Як це на собі відчуває посольство? Посольство в перші дні початку війни оголосило про збір гуманітарної, військової та медичної допомоги на базі посольства. На базі посольства було створено гуманітарний хаб, куди усі бажаючі звозили за переліком усе необхідне. Станом на зараз ми перенесли цей хаб до Brussels Expo, оскільки приміщення посольства було повністю завалене речами і гуманітарною допомогою, і військовою, і ми вже не могли її ніде зберігати. Хоча ми кожен день відправляли величезні вантажівки в бік України. А скажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви у відправці цих добровольців в Україну? Тому що зараз не дуже просто дістатися до України. Так, ми організовуємо для них мікроавтобуси або легковий транспорт, який їде до кордону між Польщею та Україною, де їх зустрічають і вони далі проходять відповідні тренування. І скільки людей вже таким чином відправлено, чи ще не відправлено нікого? 8 людей було вже відправлено, 5 відправляється сьогодні. Дякую вам дуже, Влада, і слава Україні! Героям слава! Дякую, Дмитро!